800 працівників підприємства на Львівщині відправляють на карантин через коронавірусну хворобу. Йдеться про фабрику «Датський текстиль», що у Сокалі. Діагноз COVID-19 медики підтвердили у 12 робітників компанії. Одна жінка, 57-річна швея, померла. Решта зараз на амбулаторному лікуванні. Майже у 400 колег, які працювали з хворими під одним дахом, фахівці взяли проби для ПЛР-досліджень та ІФА-тестів. Із понеділка фабрика на замку, щонайменше на 2 тижні. У швеї, яка, на жаль, померла, перебіг недуги був стрімким. Телефоном розповів головний лікар районного шпиталю. Вона лікувалася амбулаторно, де стан практично був легкий. І там на 5-6 день стан різко почав погіршуватися. Ми її госпіталізували в наше відділення, і то зразу в реанімаційне відділення. Лікування не дало ефекту, і вона померла. Кожного 100% буде відібрано ПЛР-тести і ІФА. Це в основному вікова категорія 50-60 років. Водночас загалом на Львівщині фіксують спад захворюваності. За останню добу із понад 1000 ПЛР-тестувань лише 82 позитивні. Більше ніж 1000 пацієнтів зітхнули з полегшенням, адже недуга відступила. 178 у боротьбі з COVID-19 програли. Про те, чи пом'якшуватимуть вкотре карантин на Львівщині та як підтримують медиків, які борються за життя хворих, у традиційних 2 хвилинах на Першому Західному розповів заступник голови Львівської облдержадміністрації Іван Сопко. У Львівській області, на щастя, ми маємо можливість, мали можливість 7 липня вже послабити карантинні заходи і дозволили роботу фітнес-центрів, закладів громадського харчування, дозволили проводити релігійні заходи не більше однієї особи на 5 метрів квадратних. Також очікуємо 14 липня на чергове засідання та ПНС. І чекаємо подання головного державного санітарного лікаря Львівської області, пана ВО керівника, пана Олега Когута, на можливість чергових послаблень у випадку підпадання показників, а отже епідситуації у Львівській області, до вимог постанови Кабінету міністрів і розпорядження номер 500. Сподіваємось, що наступні послаблення теж відбудуться. В частині яких послаблень ми давали доручення відповідно комісіям та ПНС базового рівня оглянути і підготувати пропозиції щодо готовності прийому відвідувачів, це кінотеатри, заклади культури і дитячі садочки. У випадку, якщо державний санітарний лікар нам дасть відповідні рекомендації і те, що робота пророблена, і ці заклади готові, і підситуація буде дозволяти, ми, звичайно, будемо розглядати ці питання. Хочу констатувати, що ми підбили підсумки коштів, які нам надали території минулого тижня. Це ми підрахували, що 20 мільйонів гривень дали нам ОТГ і районні бюджети для підтримки наших медиків, для придбання засобів захисту, для обладнання і медикаментів. Понад 500 невдоволених бійців АТО у четвер зібрались біля стіни Львівської ОДА. Відстоювали право на безоплатний проїзд у міжміських маршрутках. Мовляв, на їхньому боці закон України про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту. Натомість цієї норми буцімто не виконують. Відтак нарікали, що десятки тисяч захисників із Львівщини змушені платити кровні за проїзд. Всі розуміли, що карантин, там так би вже якісь перші місяці зрозуміло, що всі оплачували, ніхто нічого проти не мав, бо всі розуміли, що така ситуація в країні. Але вже ну ми вже живемо з тим карантином. Тобто ми мусимо вже якось процесовуватися, але закон України ніхто не відміняв про пільги. Якщо Радехи і назад, то 140 гривень щодня, тому що треба до Львова їхати. Я ні, на лікування я інвалід війни. І я маю до лікаря поїхати. Дзвонить мати загиблого і в сльозах просто плачуть, що їй не дали нульового квитка. Вчора не дали і на Західна, а сьогодні в Мостиськах на ПП Кошик. Натомість у Львівській облдержадміністрації запевнили, конфлікт надуманий, жодних рішень щодо обмеження прав пільговиків чиновники не приймали. Тому усі 25 пільгових категорій можуть і надалі користуватися своїм правом безоплатно подорожувати теренами області автобусами. В частині будь-яких випадків невиконання закону чи відмови
перевезені учаснику антитерористичної операції зі сторони перевізників, прохання невідкладно інформувати управління транспорту Львівської обласної державної адміністрації. Як наслідок, вказана інформація буде проаналізована і врахована при подальшій співпраці із тим чи іншим перевізником. Нагадаємо, з четверга на безоплатний проїзд знову мають право пільговики у міському громадському транспорті, адже цю опцію на період карантину саме у Львові скасували ще 19 березня. Втім, пільговикам радять планувати день так, аби оминати години пік і перебувати в автобусах чи трамваях з 11 до 16. $2,8 мільярда. Таку рекордну суму цьогоріч має освоїти служба автомобільних доріг Львівської області. В регіоні до 2020-го повинні відремонтувати 16 об'єктів, а це 242 кілометри автошляхів. З них одну третю магістралей уже здали в експлуатацію. Зокрема, проїхати рівним асфальтом уже можуть водії на шляху державного значення Львів-Постоми-Тимиденичі. Також іще лагодять покриття на трасах Східниця, Пісочна, Мостиська, Самбір-Борислав, від Жовкви до Біберки та Львів-Самбір-Ужгород. Для оновлення ще 7 ділянок очікують тендеру на проведення робіт. Розвиток інфраструктури – це створення нових робочих місць, це залучення інвестицій, це зарплати і можливість утримання власних сімей. Дорожня галузь – це кровоносна система організму. Чим краще вона зроблена, тим краще себе почуває тіло, в тому числі Львівська область. Найбільш амбітний серед проєктів – північна частина Кільцевої. Вона досі не замкнена. Нещодавно оголосили тендер на розробку документації. До кінця року обласні чиновники сподіваються визначити компанію, яка й будуватиме північну об'їзну Львова. Найбільше питань щодо процедури викупу приватних земельних ділянок на місці майбутньої дороги. Їх там півсотні. Очікуємо від Міністерства фінансів роз'яснення, як ми будемо перераховувати кошти, які передбачені на службу автомобільних доріг, райадміністраціям для викупу земельних ділянок, тому що власником земельних ділянок може бути служба, не може бути, вона може бути лише постійним користувачем цих ділянок. І тому ці кошти мають правильно через казначейство заходити. Бізнес може отримати фінансову допомогу під час пандемії, як розповів на брифінгу директор Львівського обласного центру зайнятості Василь Барилюк. Вже понад 17 тисяч підприємців взяли участь у програмі підтримки, яку фінансують з державного бюджету. Для Львівщини передбачили 282 мільйони гривень. 100 мільйонів уже освоїли. В межах ініціативи кожному працівнику підприємства можуть відшкодувати суму, яка не перевищує мінімальну заробітну плату. Долучитися можна, якщо подати в регіональний центр зайнятості довідку про сплату податків і написати заяву. Це подається заява довільної форми, в якій підприємець або підприємство вказує приналежність до малого, середнього або мікробізнесу. Це можна подати в електронній формі. Далі ми вже перевіряємо ці речі і надсилаємо відповідно заявки на кошти. Крім цього, допомогли гривнею й іншим мешканцям Львівщини. В облдержадміністрації звітують, за час пандемії більше 90 тисяч сімей отримали субсидію. Загалом на це витратили 90 мільйонів гривень. Ще 80 мільйонів розділили між малозабезпеченими родинами. Не забули й про пенсіонерів. В Львівській області нараховується 680 тисяч пенсіонерів. І, на жаль, 90% пенсіонерів отримують пенсію менше ніж 5 тисяч гривень. За цей час перераховано на підтримку пенсіонерів 616 мільйонів гривень. Навчальний рік в Україні стартує 1 вересня. За будь-яких обставин. Проте його форма залежатиме від епідеміологічної ситуації. Якщо вона буде несприятливою, то побачити свою вчительку не через екран монітора, а наживо зможуть не всі. У Міністерстві освіти і науки кажуть, першачки – ось хто точно мав би почути вересневий дзвоник на шкільному подвір'ї, а не через навушники. Проте рішення все ж за місцевою владою. І залежатиме від того, скільки хворих буде у серпні. Саме тоді затверджуватимуть остаточний висновок. Ми будемо рекомендувати не проводити, організовувати освітній процес з урахуванням дистанційних технологій в закладах в початковій школі. Тому що дітям, учням початкової школи потрібна соціалізація.
На Львівщині ж готові до будь-якого сценарію. Відтак із 1 серпня для вчителів організують перепідготовку. Вони освоюватимуть навики, як ефективно проводити онлайн-уроки. До того ж, в області серед 3 тисяч педагогів провели опитування. За результатами, дистанційне навчання спрацювало лише на 20%. Якщо так триватиме і надалі, то музичні школи, творчі колективи без відповідних тренувань можуть просто зникнути. Тож новий навчальний рік на Львівщині, кажуть посадовці, точно не буде повністю в онлайн-форматі. Розглядатимуть схеми комбінованої освіти – змішаного типу. До прикладу, є варіант, коли частина дітей в класі, частина є включена відеокамера, друга частина дітей дивиться, до прикладу, урок онлайн, потім вони міняються місцями, тобто вже на наступний день чи на наступний тиждень друга половина дітей ходить до школи. Або ж змінного типу. Одна дитина сьогодні пішла на уроки, іншій дитині пояснює матеріал, який вона бачила онлайн, які завдання були, а потім навпаки, тобто така якби взаємодопомога і підтримка.